О, все хорошо. Коли летить страх. Зараз пройшов, ну, якби всі вижили, там, ти щасливий, що ти живий. Думаєш, а що буде далі? Ну, от, якось так. Зашатало будинок дуже сильно, дуже, дуже страшно, тому будьте в укриттях, бо це дійсно, не знаєш, куди воно прилетить. Тримаємося. Злість на агресора, на тих, хто от серед ночі кидає снаряди, кидає зброю супроти жінок, дітей. Ну, ось тут, бачите, зараз, якщо зайти в під'їзд, я додому заходив, в під'їзді стоять жінки, діти різні, перелякані.